До неї написала бабуся виконавиці, а музику її викладач. Отже, слова Ганни Гасюк, музика Антона Назаркевича, моя заступниця Марії. На сцені лауреат другої премії міжнародного телефестивалю «Ніка Мюзик» Хімка Марічка. Бо я таки хочу сказати, зупинись, Марічка, це прем'єра пісні, автор слів бабуся Ганна Гасюк. Десь там мусить сидіти.
і автор музики Антон Степанович Назаркевич за Плютоном.